Мури оборонного замку розкопали археологи в городку, на пагорбі, який тут зветься Гора Замчиська. Керівник експедиції, кандидат історичних наук Павло Нечитайло вважає цю знахідку сенсаційною. Ми бачимо залишки кам'яних мурувань, які відносяться до цього замку, який ще пам'ятає Богдана Хмельницького, і Дорошенка, і князів Каріотовичів. Це абсолютна сенсація в межах Хмельниччини. Павло Нечитайло розповідає, замок простояв з 14 століття до другої половини 18 століття, доки його не розібрав на будматеріали тодішній власник городка Ян Замойський. За словами керівника експедиції, археологи занурилися в глиб на 8 метрів та знайшли ужиткові речі, незважаючи на значну руйнацію земляного шару через інтенсивну господарську діяльність на цьому місці. Всі періоди репрезентовані – з друга половина 13-го, початок 15-го століття, 15-16 століття. Є навіть один фрагмент імпортної кераміки, яку імпортували на береги Смотрича з-під міста Кютахья в сучасній Туреччині. Скільки тривала експедиція, розповідає її учасник з Києва Максим Лижов, філолог та поет. Тиждень, щоденне копання, нові знайомства, цікаві люди. А в середмісті городка археологи віднайшли фундамент дзвіниці, зруйнованого в 30-х роках 20-го століття костелу Святої Анни. Я археологічний песиміст, і я не очікував знайти під дзвіницею щось старше 17-го століття, але ми знайшли набагато більше, ніж могли сподіватися, оскільки в цьому невеликому розкопі під дзвіницею були знайдені рештки культурного шару 7-го століття до нової ери, ранньоскіфський період, і це була взагалі для нас фантастика. Місцевий житель Петро Войтилюк каже, знахідки археологів його вразили. То оказується, получається 7 століття ще до нашої ери. І мені цікаво, який населений, хто жив, проживав тут, скільки населення. Археологічні дослідження ініціювали жителі городка, які задля цього об'єдналися в громадську організацію «Молодь Польська Городоччини». Її голова Роман Ющишин розповідає, 3 роки зверталися в державні та неурядові інстанції України і Польщі за всіма дозволами на розкопки. Спершу, каже, мали наміри досліджувати місце, де була дзвіниця храму, на місці якого тепер двоповерхова будівля. Корінний житель ближньої вулиці Віталій Гулько каже, ні батько, ні дід не розповідали, хто і коли розбирав костел. Ну, революція. Винищили і все. Тоді такий період був. Роман Ющишин показує фото, як виглядали дзвіниця і храм. Та додає, в місцевому архіві світлин не знайшов. Період радянських переслідувань трохи вплинув на пам'ять про ті часи. Інформація про те, що храм був розібраний під час розбудови радянської промисловості, на даній місцевості є описано. Усі знахідки археологи демонстрували на прес-конференції в міській раді, яка, за словами Романа Ющишина, виділила 100 тисяч гривень на дослідження. Павло Нечитайло говорить, коли знайдуться гроші, розкопки продовжать. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.